Ми звернулися із запитанням до ієрархії світу, щоб війна все-таки завершилась безумовною перемогою України. Ми працювали із захистом Києва, коли дізналися, що наші вороги кажуть зачистку Києва зробити. Дивуєшся бездушності цієї імперії зла. Для них немає нічого святого. На території Раші, в одній із секретних лабораторій, в якій знаходиться штучний вірус, випробовувалося цей пристрій на наших полонених. Вони запускають таку цілу систему вплив на свідомість людей. Якщо ви потрапляєте під роздачу, зрозуміти, де ваші думки, а де навіяні, дуже важко, практично неможливо. І створили неймовірну річ вчора. Я вас всіх вітаю з цим. Надійшла була інформація про те, що планується ворогом ядерний удар по Тернопільщині. Іран вже має ядерну зброю? Звичайно, давним-давно. До Третьої світової справи не дійде. Просто не дадуть це зробити. Найближчим часом відбудеться халепа, і їм буде не до війни. Халепа природного походження. Що війна в цьому році не повинна в Україні закінчитися. Вона може ще тривати мінімум там 2 роки і так далі. Ми дуже серйозно вплинули на цю ситуацію. Найближчим часом ви побачите зміни. Якщо ви не відчуваєте самоповагу, ви починаєте грати роль маленького українця. А на маленькому українці можна їздити до нескінченності, розумієте? Мій світ – перший метафізичний. Як завжди повторюю, це дуже потужне відео, тому дивіться до кінця. І на сам початок – маленька, коротенька, золотенька пауза. На вашому екрані прикраси, які можуть стати чудовим подарунком до новорічно-різдвяного періоду. Посилання в описі. Дякую за увагу, а до мікрофону запрошую славетного українця Віктора Шовкошитного. Доброго дня! Вітаю всіх на улюбленому каналі «Мій світ». Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Я очільник Української духовної академії просвітлення. Сьогодні нашу зустріч я би хотів розпочати із такого маленького звіту з приводу нашої роботи, роботи учнів нашої академії за останній період, ну так, тижнів 3. Насправді за цих 3 тижні ми робили більше 35 включень. Практично кожен день ми працювали на нашу перемогу, на нашу Україну і зараз я коротенько просто розповім про те, що можна вам розказати, про те, що нам вдалося зробити. За цей період учні нашої академії зробили неймовірну річ. А саме, команду нашої школи вони перетворили на кристал свідомості. Світловий кристал свідомості. І зараз він працює просто бездоганно, як одне ціле. Будь-яке включення миттєво підключаються і неофіти, і старички, працюють з однаковою віддачею на повну потужність. Створили таку саморозвиваючу систему із нашої команди. От, такі дуже ініціативні зараз учні, і це не може мене не радувати. За цей час ми працювали із захистом Києва, коли дізналися, що планується, що називається, як вони, наші вороги кажуть, зачистку Києва зробити. Ми зробили захист, створили проблеми для ворога, щоб не було чим зачищати, щоб не було так багато у них можливостей для зачистки, мається на увазі такої достатньої кількості для того, щоб завдати серйозної шкоди Києву і киянам з ракетами. Ну, ви все це відслідковуєте в новинах і бачили, які були наслідки. От за цей час ми з'ясували, що готується на території Раші в одній із секретних лабораторій таке ядро, в якій енергетичне ядро, в якій знаходиться штучний вірус. На жаль, використовується або ж випробовувалося цей пристрій на наших полонених. От. І дорослих людей цей, так би мовити, імпульс енергетичний не пробивав. Тому вони хотіли спрямувати на українських дітей,
щоб виникла масова епідемія в Україні, щоб в Україні виник хаос, і всі не знали, що робити. І це змусило б наше керівництво йти на поступки, відмовлятись від територій, аби ж тільки якось досягти перемир'я, тому що передбачалась дуже велика втрата наших дітей. Ми нейтралізували і цей чіп, це ядро, і нейтралізували саму лабораторію. Чесно кажучи, дивуюся бездушності цієї імперії зла. Для них немає нічого святого. Тут же практично паралельно, це кожен день якась нова халепа виникає. Благо, зараз у мене декілька сот бачущих людей, і тому інформації приходить дуже багато, і не встигаєш буквально на неї реагувати. І побачили, що вони запускають таку цілу систему впливу на свідомість людей. Підключена ця система, у них є на їх території знаходиться генератор, точніше декілька генераторів, і в тому числі територію Білорусі для цього використовували, і підключаються до нашої стільникової системи, і таким чином розповсюджується на всю Україну такий негативний вплив на свідомість, в результаті якого породжується така паніка серед людей, що все, ми на межі програшу, ми обов'язково втратимо свої землі, ми втратимо свою незалежність і так далі. І це вже працювало там добрий тиждень, коли ми знайшли цю систему і також її нейтралізували. Хоча вона мала недостатню потужність і розгалуженість. Я думаю, останнім часом люди пишуть: «Боже, ми можемо дивитися тільки ваш канал ваших майстрів. Якщо тільки вийдемо десь кудись на інші джерела, там все так страшно, панічно, і кінець нам всім, і вже програли, і всі території віддають». Одним словом, страшна паніка. Абсолютно правильно, Оксана. Це якраз результат впливу ось цих технологій на психіку людей. От, він просто нагнітається. Ну, слава Богу, у мене воїни, які не підпадають під дію такого роду пристроїв, розумієте, і вони бачать речі такими, які вони є насправді. Тому знайшли, вказали точно, де знаходяться генератори, вирахували, побачили, як працюють, як вони підключаються до стільникової мережі всіх операторів, не одного, а всіх наших операторів. І тому ми активно дуже працювали з цією програмою, поки її не нейтралізували. До речі, тут було б важливо дати людям практику. Я знаю, що у вас така точно є в арсеналі, яка допоможе людині відрізнити свої думки від інших і від'єднатися від цих інших думок, щоб не потрапити в таку пастку. Коли ви дихаєте через пранічний канал, ви опиняєтеся в центрі. От, пам'ятаєте оце колесо сансари або колесо життя, і чим далі ви від центру знаходитесь, тим більше ви підпадаєте під дію всіляких сторонніх впливів. І коли ви починаєте дихати через пранічний канал, ще раз покажу, ще раз нагадаю, як це працює. Світла така трубочка проходить через вас, ну десь про такий діаметр, біля 3 сантиметрів цієї трубочки енергетична. 20 сантиметрів над головою і 20 сантиметрів під ногами, два отвори. І ви переходите на дихання Бога. 7-8 секунд вдих, 7-8 секунд видих. І біла така енергія, вона є скрізь, вона на землю лине, ця прана із центру нашої галактики через Сонце. Ви вдихаєте, і ця біла енергія заповнює весь обсяг вашого тіла, весь об'єм. А потім, коли ви щільно її туди впакуєте, відкриваєте чакру серця, напроти серця у нас знаходиться 12 зелененьких таких промінчиків, відкривається, і ви заповнюєте оцей простір цією білою енергією. Коли ви інтенсивно так дихаєте,
диханням Бога, потік стає неперервним і при вдиху, і при видиху одночасно він затікає і через верхній, і через нижній отвір. І ви заповнюєте сферу свого духу цією білою енергією, вічною енергією життя, праною. В рідновірстві вона називається жива і так далі. Найбільш вживане і зрозуміла назва – це прана. От. І коли концентрація цієї енергії всередині вашого тіла і поза вашим тілом в сфері вашого духу або в аурі стане однаковою, ви повністю відключаєтеся від колективної свідомості, від оцього психозу, який нагнітається через всілякі пристрої, через керовані засоби масової інформації, через агентів впливу, їх в соціальній сфері, в соціальній мережі багато також, от просто відразу 2-3 слова щось там намагається сказати, відразу видно, хто йому платить гроші за такі откровення. От. Щоб відключити, щоб бути в центрі, тоді ви не підпадаєте під отакий сторонній вплив. І тоді ви бачите образ своїх думок, які виникають на підґрунті вашого життєвого досвіду, а не з чужої волі, як навіювання, як результат навіювання. Ось так це робиться. Просто хоча б там, в ідеалі ви повинні так дихати через пранічний канал хоча б 2 години на день. І тоді ви відключаєтесь повністю від масового психозу, і тоді ви бачите образ своїх думок, і тоді ви схильні і здатні до критичного мислення. Окрім того, коли ваше тіло живиться вічною енергією, воно саме стає вічним. Тобто ви автоматично зцілюєте своє тіло. Ви налаштовуєте на здорові вібрації всі органи і системи свого організму. Коли ви пропускаєте через себе цю високочастотну, абсолютно позитивну енергію, яка лине просто із центру нашої галактики, називається прана. Ось таким чином треба відключатися, тому що якщо ви потрапляєте під роздачу, якщо ви стаєте, так би мовити, учасниками цього масового психозу, зрозуміть, де ваші думки, а де навіяні, дуже важко, практично неможливо. Для цього треба робити спеціальні ось такі дії, щоб відключатись від подібного роду впливу на вашу свідомість. Якщо ви дозволите, я продовжу коротенький такий звіт про нашу діяльність, тому що дуже-дуже багато було всякої роботи і дуже важливої, буквально пізно вчора ввечері ми закінчили роботу і створили неймовірну річ вчора. Я вас всіх вітаю з цим. Ми на одному із хребтів наших улюблених Карпат виростили дерево роду України. Воно виросло завдяки зусиллям всієї команди і всіх світлоносців нашої планети. Виросло на всю землю. На ньому виросли жолуді, і ці жолуді попадали на терени, де живуть автохтонні народи, щоб кожен народ, і там почали виростати свої власні родові дерева, там, де живуть автохтонні народи, щоб вони поверталися також до свого коріння, щоб вони не зазіхали на чужі території, щоб вони, так би мовити, розвивали те, що дійсно їм належить, і те, що їм не сприяє їхньому всебічному розвитку, ці всі народи. Дуже гарненько ці дерева прийнялися по всьому шарику земному. От. І це було грандіозно, просто така подія, коли ми створили дерево роду України. Там у нас є природня сварга в одному місці, на одному із хребтів. Ми там проводили роботу і вживу під час експедиції в Карпати. А тепер зробили це енергетично і дуже вдало це все запустилося. Багато людей запитують, коли відновляться ваші експедиції. Як тільки закінчиться війна, ми перше, що ми будемо робити, ми об'їздимо всі місця боїв в Харкові, Луганській, Донецькій області, Запорізькій, де відбувалися
відбувалася загибель, масова загибель наших воїнів, тому що там дуже багато неупокоєних душ. Ми перше, що будемо робити, очищувати територію і звільняти з астрального полону ці неупокоєні душі. Тому що ну, мені довелося особисто попрацювати навіть з душею мого племінника Георгія, якому, до речі, сьогодні 40 днів виповнюється по його пам'яті. От тому свічка горить, як ви розумієте. Він так миттєво втратив тіло, що не зрозумів, що відбулося, і весь час рвався в бій. Я йому пояснив, що це життя, це втілення закінчилось, і далі продовжується життя цієї душі, і ти повинен іти в світ душ, знаходити своє місце серед споріднених душ, підводити пісенки, набиратися досвіду і так далі. А скільки я там бачив зараз цих душ, це просто десятки тисяч, які продовжують воювати, не розуміючи, що це земне життя закінчилось. Поки що під час війни це корисно. Вони підказують побратимам, навіюють їм правильні думки, правильні рішення для планування атак і так далі, протидії ворогу. Але потім це буде дуже сильно обтяжувати наші землі після війни, коли там довкола тих місць, де вони загинули, буде зберігатись дуже багато ось таких неупокоєних душ, вони будуть ставати агресивними і створювати негативну енергію по всій території цих боїв і масової загибелі. Так що ми обов'язково це плануємо. Зараз є за комендантські години, ми просто фізично не можемо це зробити, тому що експедиція ну, мінімум 2 дні займає. Розумієте? Значить, треба встигати до комендантських години, кудись там повертатися. Це дуже ускладнює задачку. Ми самі вже скучили за цією діяльністю, тому що вона була однією з основних, ця діяльність, і вона дуже з'єднувала команду. Наші учні теперішні, які там навчаються, живуть навіть за кордоном, багато з них, половина практично. От також мені пишуть, що як тільки відновлюються експедиції, ми повернемося в Україну і будемо їздити разом з вами. Так що все попереду. Надійшла була інформація про те, що планується ворогом ядерний удар по Тернопільщині, по одному із об'єктів. І ми також буквально за день до цих подій втрутилися в ситуацію, зробили так, щоб цього ніколи не відбулося. Ні на Тернопільщині, ні в будь-якому іншому місці чи регіоні України. От ускладнили їм задачку із використанням ядерної зброї. І буквально вчора до нас звернулися ієрархи світу і запропонували звернутися до Абсолюта, до Отця Небесного із проханням про повний контроль і блокування ядерної зброї Раші. Що ми і зробили успішно. Запустили таку програму, зараз як маячки стоять на всіх шахтах, на всіх ядерних, в тому числі і тактичній зброї, яка переміщується і ховає, але маячки там стоять, і під абсолютним контролем ієрархії світу і самого Абсолюту знаходиться вся ядерна зброя Раші. До речі, щодо ядерної зброї. Вірменська сейсмологічна станція зафіксувала нехарактерний для землетрусу сейсмічний сигнал в Ірані. І це нагадує ядерний вибух. Якраз хотіла вас запитати, як ви вважаєте, чи може цей сейсмічний сигнал бути пов'язаний з ядерними випробуваннями в Ірані? Цілком може бути. І, скоріш за все, що так воно і є. Я думаю, що це якийсь був невдалий пуск якогось ядерного заряду. На ваше бачення, Іран вже має ядерну зброю? Звичайно, давним-давно. Я ще коли працював в Чорнобилі, ще до аварії, наші спеціалісти їздили туди, на їхню атомну станцію, а вона була така ж сама, як Чорнобильська атомна станція в результаті цього технологічного процесу напрацьовувався плутоній, який використовується для ядерної зброї.
чому і весь світ дуже, дуже пручався, тому що цей ядерний проєкт там розвивався, тому що в результаті утворюються заряди для ядерної зброї. Так що цілком може бути. Я думаю, що скоріше за все так воно і було. Це був просто невдалий пуск. Дуже багато людей говорять про пророцтво використання ядерної зброї Росією. А чи бачили ви такий сценарій, коли ядерна зброя використовується на території Ізраїлю, наприклад? Ну, як ви знаєте, у Ізраїлі є своя ядерна зброя. Вони, правда, відмовчуються з цього приводу, але вона давним-давно у них є. От. І вони прекрасно знають, що якщо вони її застосують, то також Ізраїль зникне з лиця землі. І він як стримуючий фактор використовується. Що стосується по Ізраїлю застосування ядерної зброї, ну ось ми вже бачили, до чого призвела ця спроба з боку Ірану, так би мовити, нанести ядерний удар. До речі, абсолютно взяв під свій контроль, в тому числі всі пускові установки Ірану також. З цього приводу можна трошечки заспокоїтися. Божевільні ідеї правителів, диктаторів сучасності не будуть реалізовані. Наша земна цивілізація буде збережена до Третьої світової, справа не дійде, тому що просто не дадуть це зробити. Що стосується нашої роботи подальшої, ми запустили програму «Хакер», і ви бачили, як вона реалізувалась не так давно, в тому числі і на ці всі програми по запуску ракет, шахідів по нашій території. Значною мірою зараз ці програми зруйновані. Ми продовжуємо кожного дня працювати на нашу перемогу двічі на день. Включаємося вранці і ввечері обов'язково. І беремо безпосередню участь в тих місцях, гарячих точках, де критична ситуація. Що стосується послань. У нас їх багато, в тому числі от є послання від Сірка, який сказав, що душі дітей, які загинули в Україні, вони не упокоєні. Їх треба також зібрати і відправити у світло до Творця. І він сказав ще одну річ, що в Азії найближчим часом відбудеться халепа, і їм буде не до війни. Халепа природного походження. Мається на увазі, перш за все, це Китай, територія Китаю. Там, скоріш за все, буде якась дуже велика проблема із паводком, із водою. Ну, він так сказав трошечки дипломатично про те, що от не було дощів, а зараз вони почнуть шаленіти дощі в Азії. І ще одна, він зробив попередження, що йде корабль звідти десь із тих країв зі зброєю, і треба його підірвати. Вони там замаскують під торговий флот і попробують його притягнути сюди ближче до лінії фронту. Мається на увазі рашисти. От. І в результаті з таких ось дуже загостреної ситуації із цим негативним впливом, в тому числі із рішеннями і планами так званих наших партнерів з приводу того, що війна в цьому році не повинна в Україні закінчитися, що вона може ще тривати мінімум там 2 роки і так далі. Ми також попрацювали над цією темою, щоб їм в голову дійшло, що не можна так долею цілого народу в ім'я своїх заробітків і якихось там домовленостей маніпулювати. І дуже серйозно вплинули на цю ситуацію. Найближчим часом ви побачите зміни. Я ще раз кажу і наполягаю. Війна має закінчитися в цьому році. Ми звернулися із запитанням до ієрархії світу з приводу того, що ми маємо зробити тут і тепер для того, щоб
пришвидшити цей процес, щоб війна все-таки завершилась, притом завершилась безумовною перемогою України на умовах України. Вони запропонували звернутися до Абсолюта від імені всього народу, тому що за вами там стоять, за кожним із вас там тисячі українців, за воїнами світла. І зверніться до Отця Небесного про ваш вибір, про те, що ви хочете процвітання, миру для свого народу, для своєї країни. І сказали нам, Творець уже тримає Україну за руку. Ми тоді безпосередньо звернулися до Отця Небесного, до Абсолюта. Він, так знаєте, з такою доброю посмішкою відповів, Україна вже в Русі, перемога близька. Стільки шуму, стільки розмов, все це пусте. Питання вже вирішено. Абсолютно вирішено. Хто з ким, як і про що домовилося, це абсолютно неважливо. Навіть говорити про це не варто. Ви вже підходите до цієї знаменної дати. Нічому не дивуйтеся. Довіртеся Богу. Це пряме послання Абсолюта з приводу завершення війни в Україні і нашої безумовної перемоги. Довіртеся Богу. Ось його фраза була така акцентована, наголошена, щоб ми звернули увагу. І далі він завершив. Бог з Україною. Це істина. Тому ще раз кажу, ми повинні робити те, що ми повинні робити. Тобто громадянське суспільство об'єднуватися так, як в перші дні війни і робити все заради нашої перемоги. Викривати ми зробили дуже багато зусиль для того, щоб оці всі справи, про які ви просто дивились по телевізору, щоб вони проявилися, щоб ці корупціонери палилися кожен день. Щоб оці, я не знаю, як їх назвати, навіть людьми важко назвати, які заробляють на тому, що створюють фальшивих інвалідів, щоб плодити ухилянтів і так далі, щоб вони також ставали проявленими і згорали разом зі своїми поплічниками. Ми це робимо. І я ще раз запевняю вас, ми будемо продовжувати це робити. Заради Бога, не мовчіть. Кожен з нас у своєму місті та містечку може викривати тих, хто краде в армії, в держави, у нас з вами і тим самим затягує війну. Заради рідної країни не мовчіть. Повідомляйте про усі факти злочинної діяльності і робіть корупціонерів сумнозвісними. Корупція – це такий внутрішній ворог, який приводить до зневіри наших захисників. Вони питають, а заради чого ми тут гинемо, заради чого ми втрачаємо руки, ноги, здоров'я, заради чого ми без ротації по 19 місяців в окопах, заради того, щоб ось такі хамовиті ТЦКшники і представників медкомісій мільйони заробляли. Не така Україна нам потрібна. Тому ми обов'язково будемо продовжувати робити все, щоб корупція в нашій країні мінімізувалася, скажімо так. Ви знаєте, я згадую наші ефіри, коли ми про це з вами говорили, і ви казали, що туди будете направляти свою увагу, свої наміри. І коли я побачила так багато різних новин, дивлюся, люди зляться. А я думаю, та чого злитися? Це ж викриття. Нарешті вони спалилися, робота йде, ефект є, все. І чим більше таких викриттів, тим краще буде. Звичайно, звичайно. Це має вселяти надію нашому народу на те, що ми все-таки збудуємо нову Україну. Вона повинна створюватися прямо зараз, під час війни. І це повинно, перш за все, проявлятися в нашому соціальному житті, коли зміниться ставлення до поранених бійців
які не будуть опинятись за бортом, і єдине, що їх може врятувати, це глибокий запой, щоб забутися і так далі. Зміниться ставлення до тих вдів, які залишились наодинці зі своїм горем і не знають, як їм тепер довести до пуття дітей, як їм повернутися також до нормального життя. З цього повинні починатися наші соціальні зміни в нашій країні. Ось тоді будуть хоч якісь такі маячки, орієнтири цього нашого майбутнього. Майбутнього, яке ми називаємо країна щастя в Україні. Друзі, а я хочу нагадати, що лише надіями і хвилюваннями війну не виграти. Війна виграється силою і зброєю. У наших військових є дуже багато різних потреб, і дякуючи нашим волонтерам і моїм гостям, які щоразу допомагають збирати для потреб Збройних сил України, і вам, моїм глядачам, ми можемо допомагати усім тим, хто зараз воює. Низький уклін усім, хто долучається і робить все заради перемоги. Так, я перш за все дякую всім, хто задонатив на наш конверт для спецпідрозділу Збройних сил України, який займається розвідкою, який займається знищенням ворожих складів і всіляких небезпечних об'єктів для наших захисників. Зараз ми збираємо на реби. Такий виник ажіотаж з приводу цих ребів. Дуже вони не швидко, так би мовити, їх можна виготовити масово. І зараз ми стоїмо просто в черзі. Найближчими днями будемо закупляти просто велику партію ребів. І тому в нас, звичайно, є потреба в тому, щоб донати продовжували надходити, тому що ми безпосередньо відправляємо виробнику, підрозділ виставляє рахунок, а ми його оплачуємо, цей рахунок. І з таким ось чином ми уникаємо зайвих, так би мовити, бюрократичних всіляких проблем із допомогою нашим воїнам. Як тільки рахунок з нашого боку оплачується, воїни відразу забирають це обладнання і використовують безпосередньо на лінії фронту. Тому продовжуйте, будь ласочка, допомагати. Ви допомагаєте собі, не мені. Розумієте, ви допомагаєте собі. Чим більше наші будуть знищувати цих складів, цих дронів, тим менше їх буде цієї зброї прилітати на наші голови сюди в тил. Тому донатьте заради збереження і свого життя, і життя своїх рідних і близьких. Дякую. Дякую усім, хто донатить. Нагадаю, що вся інформація в описі під цим відео і посилання на карти. Приєднуйтеся. Зараз ми проходимо дуже важкі випробування. Війна – це найжахливіше випробування для окремих людей, для всього людства, і для цілого народу. І не забувайте, що при цьому ми ще з вами проходимо життєві уроки. Так тяжко, так важко, тому що ми були занадто довго толерантними, я маю на увазі українці, занадто довго ми терпіли русифікацію поголовну. Я пам'ятаю, як важко було знайти там українську школу для моїх дітей в Києві уже після аварії на Чорнобильській станції. Як зневажливо відносилися до цих українських шкіл, як там в плані фінансів в українських школах платили меншу зарплату вчителям. От. І це тривало десятиліттями, розумієте? І тому зараз ось так важко ми проходимо наш основний урок, щоб перестати бути настільки толерантними, що стали терпілами просто. І зараз у дуже багатьох від тих подій, які пов'язані з постійним кожну ніч бомбардуванням наших міст і сіл, виникає ненависть до ворога,
не опускайтеся до рівня ненависті. Тому що, якщо ви дозволите, щоб це почуття вас заполонило, ви створите кармічні узли з цими ворогами, і ми з ними ніколи тоді не зможемо завершити ці стосунки, а їх треба завершити прямо зараз. Перетворюйте ось це ставлення до ворога на лють. І проявляйте цю лють через донати, через те, що ви платите податки, в тому числі на Збройні Сили України, через те, що ви підтримуєте наших воїнів, наших захисників, через те, що ви не терпите поряд з собою корупцію. Ось так краще проявляти ось цю зневагу до ворога, а не просто руйнувати себе оцим руйнівним почуттям ненависті. Тому що це палиця о двох кінцях, що називається, коли ви впадаєте в ненависть. Проходьте свої життєві уроки, наші життєві уроки мудро, не впадаючи в стан гніву, не впадаючи в ненависть. Лють – абсолютно природна емоція і почуття, на яке заслуговує ворог. От. Але, ще раз кажу, уникайте оцього почуття руйнівного ненависті. Просто трансформуйте його в практичну діяльність на користь і України, і наших захисників. І щоб було зрозуміло, які саме ви життєві уроки проходите, я вам їх нагадаю. Навчитися любити, навчитися слухати, навчитися отримувати, навчитися любити себе. Я можу зупинитись на кожному із цих питань, довго вам розповідати, а краще ви просто приходьте, навчайтеся. Ми ці всі питання дуже детально розглядаємо у нас на заняттях, і ви розберетеся. Навчитися висловлювати свою істину. Я дуже здивований був відгуками на свої ефіри, коли для дуже багатьох те, що я кажу, виявилося якимсь откровенням. Я так давно в цьому живу, я так давно говорю те, що я говорю постійно, що мені здавалося, що вже всі про це знають, і ні для кого це не є таємниця, виявляється, що це далеко не так. І ви також повинні навчитися вільно висловлювати те, що ви думаєте. Тому що якщо тільки ви замикаєтеся і в собі там продовжуєте ті діалоги незавершені, то ви миттєво перетворюєте свою ауру на чорну ауру. Ось такий плащ у вас утворюється, ви туди накопичуєте цієї незавершеної енергії і ходите з опущеними плечами ось так сутулитеся і перетворюєтеся просто на ходячу жертву. Тому обов'язково, це не означає, що ви повинні там скандалити на кожному кроці. Ні, навпаки. Але от що ви думаєте, ви повинні говорити і дома в себе. Не замикатися і думати, що ваш партнер колись зрозуміє, наскільки для вас образливе таке ставлення, колись він зрозуміє і покається. Ні, ви просто говорите, що таке ставлення до мене не влаштовує. Це принижує мою гідність. І, будь ласка, поміняй ставлення, хоч я там твоя дружина, чи я твій там чоловік, але це не означає, що мою гідність ти маєш право принижувати. І все, і будуть зовсім інші стосунки. Те ж саме на роботі. Я розумію, що кожен роботодавець мріє стати рабовласником. Але ж ви не мрієте стати рабом. Тому також не терпіть там приниження. Дякую, дякую, дякую. Це такі важливі слова на завершення нашого ефіру. Сподіваюся, кожен нас почув, зрозумів і усвідомив. Друзі, залишайте свої запитання під цим відео. Наступного разу я обов'язково обиратиму найкращі, найцікавіші і буду задавати пану Віктору. Дякую вам, що сьогодні були разом з нами. Дякую всім, хто не хоче, це один із життєвих уроків, не хоче бути жертвою. Ми повинні навчитися цьому. І намагається достукатись до істини, знайти прохід до істини. Він
цей прохід проходить тільки через ваш внутрішній світ. Коли ви не будете шукати відповіді у зовнішньому світі, а будете занурюватися у свій власний світ, то там достатньо мудрості. Достатньо мудрості. Ви живете дуже довго на цій землі. В Україні в основному живуть старі душі від 5 до 10 мільйонів років на цій планеті. В середньому ви вцілювалися від 2,5 до 3 тисяч разів тільки на цій планеті. А перед цим ви жилися там в інших царствах, на інших планетах. Тобто мудрості вашої внутрішньої у кожної з вас достатньо для того, щоб зробити правильні висновки і мати правильні орієнтири у житті і не грати ці ролі жертви, а навчитися жити із собою в ладу, і з іншими людьми, і навчитися позбавлятися від кармічної залежності і навчитися самоповазі, найголовніше. Тому що якщо ви не відчуваєте самоповагу, ви починаєте грати роль маленького українця. А на маленькому українці можна їздити до нескінченності, розумієте? А в нас уже немає такого ресурсу. Він вичерпався. Ми вже розправили плечі, і зараз, коли сам творець взяв Україну, а хто така Україна? Це ми з вами взяв за руку, то ми повинні розправити свої плечі, гордо підняти свою голову і йти до світла, йти через самоусвідомлення до самого себе. Дякую, що були сьогодні з нами. Сподіваюся, ви не даремно провели час. Дякую прекрасному каналу «Мій світ» за можливість донести свої думки, сказати те, що я мав сказати сьогодні. І ще раз запрошую вас, навчайтеся. Якщо у вас немає такої можливості навчатися у нас, замовте книжки. Слава Богу, до кінця цього тижня вже вийдуть перша, друга книжка із перевидання, і вербальний всесвіт, буде повний комплект 12 книжок. Можете замовляти книжки, навчатися, у вас буде можливість завжди там звернутися до мене чи до Олександри із запитаннями з приводу якихось там незрозумілих вам речей чи концепцій. Ми обов'язково допомагаємо, пояснюємо. Якщо у когось є проблеми енергетичного там характеру, звертайтеся до Олександри, вона займається енергокорекцією, тому що мені фізично просто ніколи цим займатися. Я займаюся учнями, я займаюся тим, що записую зараз семінари, розвиваю наші теми. Слідкуйте за нашими оголошеннями. У нас є ще такі заходи загального плану, такі як от ми проводили камеру омолодження, як ім'я наречення. Буквально недавно проводили, пару днів тому назад, телегонію. На 10 сторінок відгуків від людей, які вперше займалися практиками заради себе. Люди з вулиці, які просто побачили, як очищувалися полиці їхньої підсвідомості. Вони ніколи такого стану внутрішнього не переживали. Там позмінювалися ситуації з домашніми і так далі. Найсмішніша була вчора буквально ситуація перед тим, як провести нашу роботу бойову. Я побачив, що нас вже чекають у той назначений час, де я там оголосив, що ми будемо там о 20-й так стільки-то включатися. І я переніс, свідомо переніс включення на годину раніше. І от після нашої роботи було достатньо, встигли достатньо кількість людей підключитися, щоб і створити оце дерево, і попливати, так би мовити, на тих, хто із-за кордону намагається впливати на ситуацію в Україні негативним чином. От. І одна із моїх учнів, учениць, пише, в неї дворічний синочок грався телефоном, ну,
там якісь ігри дитячі, поки вона там по господарству чим займалася. А потім, каже, біжить з усіх ніг, несе телефон і говорить: «Хорс, хорс». Буквально за 2 хвилини до включення. Тобто, ясне діло, що він просто відчув, що зараз буде включення. 2 роки, діти. От. Так що все це працює, друзі мої. Ми одне ціле, ми колективна свідомість. Будь ласочка, долучайтеся до нашої роботи. Мені потрібні справжні воїни світла. У нас є що робити, є куди рухатися і заради чого жити. Дякую, намасте, до наступних зустрічей. Дякуємо, пане Вікторе, за мотивацію. Ви абсолютно праві, коли кажете, що потрібно позбуватись комплексу меншовартості. Ви не маленькі українці, ви величні українці, які є господарями на цій землі. Ви є господарями своєї долі. Перестрибуйте в ту гілку подій, яка вам подобається. Медитативна практика «Активатор успіху» мотивує, налаштовує, покращує. Посилання в описі до відео.